Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Міністерство вбивств Росії опублікувало чергову заяву про те, що націоналісти розміщують війська та артилерію в одеських лікарнях. Але цікавий навіть не цей черговий вкид, а те, що це, як вони стверджують, створює загрозу для мирного населення та позбавляє можливості отримувати своєчасну медичну допомогу. Ти диви, яка турбота. Головна загроза життю та здоров'ю українців – це ви та ваша хвора уява. Постійні ракетні удари по території України – це і є ваші справжні наміри. Якщо ви так яро хочете знайти нацистів, рекомендую подивитись у дзеркало. Весь світ вже просто сміється з вашої тупості вам в обличчя, а ви продовжуєте перебувати дно. Тому бажаю вам разом із вашим керівництвом приємної подорожі у середньовіччя та ізоляцію. З нетерпінням чекаю на чергові цікаві заяви. Слава Україні!